Садочок, що у селі Стеблівка, став домом для близько 70 внутрішньо переміщених осіб. Навчальний заклад відкрив свої двері для всіх, хто цього потребує. Свій куточок мають як дорослі, так і малі, так і чотирилапі. Дбають про кожного. Ми з самого початку війни почали приймати наших співвітчизників, українців. Взагалі-то мені слово «біженці» не подобається. Вони наші рідні українці, які на даний час потребують прихистку. Взагалі-то ми згуртувалися зразу. Односельчани приносили продукти, ми підготували приміщення для прийому наших людей. На даний час у нас 67 осіб проживає, це жінки, діти, є, звичайно, і чоловіки, які нам... У закладі створили всі умови для комфортного перебування. У приміщеннях затишно та тепло. Для діток та братів наших менших є все необхідне, чому гості краю дуже раді. Про дорогу на Закарпаття згадують зі сльозами на очах та дякують, що тут їх прихистили. І от ми з тих пор тут. Лучшего ничего мы никогда не видели. Лучших людей мы вообще никогда, я лично, не встречала. Потому что все делается для детей. Ну и мы при них. Ну все сделано. Тепло, светло, горячая вода есть. Подобається все, забезпечують всім, харчують. Дали місце для проживання та забезпечені всім. Катерина Михайлівна постійно з нами, постійно підтримує в усьому. У нас є своя навіть група, де нам пишуть все, коли йти за сніданком, за обідом, за вечерею. Харчують тут щоденно, три рази на добу. Продуктами забезпечені, розповідає координаторка по розміщенню внутрішньо переміщених осіб, пані Катерина. Харчі сюди приносять небайдужі містяни та волонтери, а кухарі вже готують для них смачні обіди. Коли це все почалося, наш староста звернувся до односільчан, щоб чим могли, тим би помогли. У нас було там із рушниками, був великі, такі діти і дорослі, з харчами була проблема. Надали нам із Хуської ОТГ, і вчора ми їздили поповнити запаси продуктів. Оце дуже багато односільчани, домашні яйця, там домашню сметану, творог приносять односільчани, м'ясо, закладку, дуже багато чого. Що картоплю, чим багаті, тим і раді. Приносять хто що має, навіть там старенькі бабусі було, в мене є джем, я можу поділитися, приносили, ми пекли пиріжки, стараємося, трьохразове харчування, так само, як в садочку, так само варимо і обід, і перше, і друге. Найголовніше, що є у кожного з нас – це діти. Саме заради них і хочеться жити, заради них і хочеться перемагати. Тому й забезпечити їх безпеку – головне завдання.